Так, друзяки, всім привіт! Всіх вам, вас, з Різдвом Христовим! Всього вам самого найлучшого, і хай у вас в серці живе Господь! Дивіться, що ми з Ясаней затіяли. Рішили напилять дров, щоб у мастерської топити, ну, такі ось нездорові такі пеньочки. І також для поросят, бо кидаємо наші там нарубані для дому, ну, якби порти міг, а це рішили, щоб крупні були. І хочемо цим самим потихоньку почати пилять і потихеньку почати їх підрубувати. Бо на зиму тих нарубаних не хватить на всю зиму, а так, щоб трошки, якби, не запускатися. І також спрашували, чим я топлю. Я топлю вже, не знаю, годів скільки він? Годів 10, да? Годів 10 тільки дровами. У мене є газ. Є газовий котел, є дров'яний котел, любий котел є, але ми топимо зимою дровами. Це не іменно, що в останні два роки ми перейшли на дрова, як всі думають. Ні, годів 10 ми топимо. Нам подобається топити дровами, в хаті тепло, хорошо. І отак ми беремо, допустимо, як зараз, тут два КАМАЗа. Нам два КАМАЗа багато, нам вистачає на зиму, ну, КАМАЗа вистачає. Може, КАМАЗ і чуть-чуть, а також в нас ще сарай топимо, і також мастерську, то есть, ну, наверное, два КАМАЗа лясне за зиму. Отак. Ми привикли, і ну, нам так повністю підходить. Тут у нас один КАМАЗ, по-моєму, дуба, один КАМАЗ, от той перший, ясена. Ясенок. Ну, зараз дубочка почали, попробуємо, як воно пиляється, попробуємо, коротше, все покажу зараз. Давно не заводив, це моя. І вже годів 10 пилки оці. Сухе, таке єлі пиляється. Оце, походу, ясен. Ось, бачите, скільки мені писало, що Стас, дрова під відкритим небом, мокрі, туди-сюди. Сухе повністю. Висохше. Воно ж літо пролежало, саме в початку літа ми взяли, да? Чи весну? В маї ми брали. І от вони пролежали висохі і, ну, хороші. Сухенькі. Оце такі маленькі, це поросята. Там буржуйка кругла. Є маленькі, ну, крупні. Положив дві штуки, і воно чверкатить довго. Де длінніші? В мастерську. Треба ще хлам весь попиляти теж в мастерську.
Ну а так, друзья, дрова, не знаю, яка зараз на них ціна. Ми брали ще було КАМАЗ 14 тисяч. Це ми брали в маї місяці. Ну, грубо говоря, така ціна була. А зараз я не знаю, дороже вони чи така ж ціна, я без поняття. Ну, ми завжди стараємося, зима проходить і з весни там брати вже опять. А цей раз, ну, мабуть, два нам багато буде КАМАЗ, а один КАМАЗ прийдеться брати. Коротше, отак, зараз ми цим і будемо займатися. Пошліть, покажу, як поросята ростуть. Санька, ну пробуй там этот. Зараз я візьму палочку-воспиталочку. Віки дам, щоб до неї. Ну, запотіє, зразу воно висохне. А в нас тут мухи, літо. Сейчас вам скажу, скільки тут градусів. А ну, тікай. Тікай. 22 градуса. Запотіла як камера? А, вона зараз тут нагріється. А ну, тікай. Тікай. Ось оцим, тихо. Оцим у нас в кінці цього місяця буде 5. А сьогодні як там? А, сьогодні? 25. Завтра. 25, а сьогодні? 25. О, оцим сьогодні ровно 5 місяців. Ровно 5. Бачите, як? Ось гриза. Оце, ось грижовик. Та в нього то шкурка висить, то не грижовик. Давай хоч походи трошки. Хоч походи трошки. Да. Чим ми вас і поздравляємо. Вам сьогодні 5 місяців від народження. Місяць кормила їх мама, тобто свиноматка, і 4 місяці ми. Ну ось свинка така трошки поменша. І дивимося, наблюдаємо наші ліві поли. О, пожалуйста, дивіться. Щіля. Ну, я вам скажу, на мій глаз, ось стоїть біля мене кабанчик, кілограм 130-135. Ось такий самий, 135. Ось такий самий. Свинки чуть-чуть менше. 5 місяців – це нормальний вес. 120-130 – нормальний прирост у 5 місяців. Хороші. І вони такі в мене длинненькі, виходить. І якби 7 місяців, я думаю, 200 буде. Ну, правильно. Їм зараз 5 місяців. І додаємо ще 60 днів. 60 кілограм, ось і буде 190-200. Це виходить, в 7 місяців 200 повинно бути. А ці у нас, виходить, на півтора місяця менші. Цим, якщо цим 5, то цим, ну так, 3,5. Тільки 3,5. А ми раніше думали, що їм 3,5. А подивилися, вони на півтора місяця, в них різниці. І півтора місяця за цима. Якщо цим 5, тоді цим 3,5. А я раніше казав, що їм 3,5. А ми тоді глянули, що їм тільки 3 було. Оце ось 3,5. У 4 місяці нормальний вес, плюс-мінус. 100 кілограм в 4 місяці. Ну от вони зараз ще, грубо говоря, пару неділь наберуть своє і буде
в районі 100 кілограм. Ну, ось, дивіться. Ну, да, десь таке й буде. А це, та воно видно, і ви самі бачите, що хорошо йдуть. От вам і різниця. Красиві оті формочки, все воно супер-пупер, но, якби, як я кажу, мало ефективно. Отакі, ось, от F1, якщо є F1, є дюрок, то діло буде. Оце, виходить, діти F1, волосинка, тюльпанша і безім'яна, покриті дюрком, ось оце їхні поросята. А це F1. Барашка, у мене F1 є, бо мені кажуть, купи F1. Це F1 покрита дюрком. Ось оце поросята. Зараз F1 у мене покрита йоркширом. Тобто буде те саме F1 і буде. Буде ландрас йоркшир. І дивимося тут, як себе ведуть щільові поли. То же саме. Диви, скільки мух, йо-моё. Да, нормальні на 3,5, да? Непогані. Сараї, бачите, на дворі у нас холодно. Сараї 20. Ну вони чим більше ростуть, тим тепліше в сараї. Як були маленькі, не так тепло було, а зараз тепліше. Зараз оце 20-21, навіть на дворі буде мінус 10, мінус 15. Тут, я думаю, буде 17-15 градусів тепла, а так десь. І також один із коментарів мені написав один з підписників. Написав мені коментарій, що у тебе в цьому сараї тепло із-за того, що їх багато. Ну, опять же, зайдіть в сарай, де їх багато, там тепло, але воно все сире, пар, конденсат. А тут, виходить, чого тепло, бо сарай теплий, бо їх багато, витяжки. І саме головне, що я замітив, тепло йде ізнизу. Чого я об'ясню? Ми колись качали в нижній сарай щільові поли, качали з вікою насосом. Треба було чуть-чуть підкачати. І от ми викачували насосом, і я так, і холодно було. І я так взяв, труба ж іде, ну оцей шланг, виходить, пожарний рукав. І я, виходить, думаю, щось якийсь, дивлюся, як пар, типа, з нього йде. І я його попробував руками, а він теплий. Це ми качали на щілях, на нижніх. І то є там, виходить, тепло, в самому навозі. Він же броде, мабуть, із-за цього і здає тепло. От, виходить, що в сараї сухо і тепло. Не от того, що вони дихають. Бо вони дихають сиростю все одно. Ви візьміть навіть 2-3 чоловіка, посадіть в якесь здання, воно буде все сире. Буде тепло, але сирость. А тут сухость і температура 20 градусів. Вона не може тільки від їхнього, що вони дихають. Тобто яма ще дає тепло. Я не знаю, в цьому відділенні, а там вже ж, мабуть, набралося, і вона ж теж дає тепло. Я ще хочу взяти парометр і поміряти температуру під щілями, стрельнуть. І поміряти температуру так і внизу. Це ми зробимо в следующий раз. А так, в общем, отакі от у нас жульки-жульки-пирожульки. Йдемо до цих. Они лежат. Та лежат. Ото ж здоровий вже, бач який. Уже лежить як этот, як тюлень. О. І ось лежить хороший, да. Диви, які в них мордочки маленькі. Диви. Голови, як наче отака мордочка, коротенька. Ось, дивіться, лежить. Тікай. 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 Дивіться, лежить. Мордочка, сантиметрів 10-12, длина. От я вам що кажу? Я вам що завжди кажу за поросят? Якщо отакі, я вчора в тік-токі бачу, один зарізав свиню кіл 70.
Ну, длина голови сантиметрів 80. Це не то, що переведеш, це вже все, хрест на ньому. Нормальна свиня з хорошими показателями, мордочка коротка. Якщо то така свиноматка із длинним писком, то переводняк. Я кажу своє наблюдення, а ви там уже кожен рішаєте по-своєму. Бачите, в них в усих, дивіться, які короткі мордочки, в усих. Що в них голова легка виходить. І навіть взяти оцих, це те саме воно. Оце, так, да, це наглий такий кабанчик. От вам і різниця. О, пожалуйста. Скільки? Скільки? Кіло 130, 120? Так, да, кабанчики, звісно, побільше. А я й не пам'ятаю, скільки їх тут штук. 13. Та ні, усі всього. І так само корм у них постійно насипаний, не розсипають, що саме головне, немає, щоб розсипали. І воду набираємо раз в 5 днів. Ці теж свинки хорошо пішли. Кстати, по продажам свинок будемо балакати кінець січня. Хай вони трошки виростуть, ще місяць-півтора, щоб пройшов, місяць-півтора, щоб пройшов, щоб ті були отакі. І тоді буду продавати уже цих. О, диви, який хороший. А це вухо. А, оце ж, о, бачите, вухо зажило, поморщилось, але зажило. Да? Деякі, да? Я їх так якось і не придивляюся на них сильно. Ой, диви, яка морда, взагалі її немає, глянь. Диви. Взагалі отаке. Отаке і курносе, бач? Як баран. Да, ось, диви, сидить. Глянь. Голова отака. Ось, маленька. Ну, прекрасно. Ну, це мої наблюдення, що якщо ото голова длинна, писок, то толку не буде. А там уже кожен робить для себе виводи. Зачем ти лізеш там? Кожен робить для себе виводи, бо ну, я розказую, як у мене. Бо є, дзвонять там претензії мені, що ти от кажеш, у мене свиня з длинною головою і родила 5 поросят. Я не кажу, що вона погана. Я кажу мої наблюдення, які хорошо стріляють, які погано стріляють. Ну, я имею в виду, стреляють в рості. Так ото і є. Ну, а так що, сарай, звісно, самий легкий сарай, це оцей, де саме легко, насипав і пішов. Середній сарай, це де свиноматки, там зараз поросят нема, тільки одні свиноматки там так. Саме важко зараз у нижньому сараї, де поросята. Так що, друзячки, будемо їх закривати, хай не мерзнуть. Ми тут, як, ну, як мороза нема, я ці двері відкриваю, я тут ще крючочка не зробив і отак підпираю. Ну, зараз не будемо, тому що на дворі холодно, хай в теплі будуть. І вони ще ростуть хорошо, того, що тепло, того, що вони не задихаються, того, що їм комфортно. Корм є, вода є, міста хватає, воно ляже, де попало, везде тепло, пліти теплі. Все, як люди мені пишуть. Стас, на бетоні вони не мерзнуть. На якому бетоні? Як воно тепле все. Ну, а люди ж думають, що як бетон, значить, то знизу, як типу, ось на атмосфері вони сплять. Понятно, що тут холодно. А там же пліта піднята, з ями йде тепло. І виходить, пліта тепла. Так що то так. Саме головне, дід Саня накрив лобове стекло, щоб не намерзало. А вечором дірки поїхав. Дід Саня приходить, ну, все допомагає, що треба. Оце що сьогодні рішили, сьогодні в нас понеділок, рішили трошки дров підрізати, бо немає чим топити у поросят.
Хтось каже, робить не за гріх, робить не гріх. Тобто, робить це, виходить, з утра ми вийшли, треба всім вже дати їсти, поубирати там, там. Якби робить по-любому треба. Так що робить не гріх. Випивати гріх і кричать з праздником, матюкатися, це гріх, а робить не гріх. Я вважаю так. Та я думаю, і Бог так думає. Що от людина, яка трудиться, молодець, а другий вважає, що це праздник, сидить в пив в барі, п'є, і сьогодні праздник, можна офіційно випити, то я думаю, це гріх. Ну а там кожен своє мнення, доказувати комусь щось смисла немає. Тент на ангарі працює просто великолепно. Ніде нічого туди не замітає, ніде нічого. Коротше, все супер. Ну, коротше, так, друзі. Борька Зайської грається, бо це їхня любима погода. Вони не люблять літо. Вам всього самого найкращого. Показав, як ростуть. Напишіть, чи попідростали тут на щелях, чи ні. Ну, а там то вже зовсім друга історія. Всім пока і всіх з Різдвом Христовим.